Вітаємо вас. Сьогодні наш гість – керівниця благодійної організації, благодійного фонду «Здійснити мрію» пані Уляна Флишко. І тема дуже і дуже актуальна для волонтерства, для допомоги Україні. З 1 грудня набрала чинності постанова Кабінету міністрів України. Вона була ще від 5 вересня. Тема така, назва «Деякі питання пропуску та обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану». І там затверджено методичні рекомендації щодо організації увезення транспортних засобів, товарів військового призначення та подвійного використання. Ви вже випробували цю схему? Як вона працює, пані Уля? Вітаю. Дякую за запрошення. Я хотіла сказати, що вона ця система навіть не є настільки новою, як там є певні пункти, які додавалися. Система діяла ще і до повномасштабного вторгнення. Тобто була певна процедура ввезення, замитнення, розмитнення гуманітарних вантажів. Тобто, щоб перевезти гуманітарний вантаж, я мала подавати відповідний пакет документів до Міністерства соціальної політики. Згідно з тим документом визначали колегіально в міністерстві, чи цей вантаж є гуманітарним. Відповідно, що це гуманітарний вантаж, то першим кроком було присвоєно нам відповідного номера. Скільки часу це займало, це узгодження? Тоді це зайняло, мабуть, мені два тижні. Два тижні. Так, досить швидко відбулося це. Це вважалося досить швидко, бо деякі, я знаю, колеги з інших фондів, вони могли чекати і по місяцях, поки тому, розглядали. Міністр соціальної політики, знаєте? Це ще було у 2021 році. До? У 21-му році. Коли нам присвоїли гуманітарний вантаж у 21-му році, це була велика вантажівка, яку ми везли з Ерфурта, її заповнили лікарняними ліжками, роляторами, інвалідними візочками. І, власне, ми подали весь пакет документів, там, який це був пакет, це були всі документи від надавачів, від донорів, тобто це який вантаж є, приблизна вага вантажу, облік, орієнтовна вартість ринкова цього вантажу. Тобто це все умовна вартість і вказувалася. І цей пакет ми подавали до Міністерства соціальної політики разом з документами від отримувачів. Тобто якщо я передавала ті ліжка в лікарні, в медичні установи, то я від них отримувала запити. І на підставі тих запитів відбувався розподіл цього вантажу, який я мала завозити в Україну. І лише після того, як весь пакет подала на розгляд, нам вже відбувалося засідання, і нам вже визначали, чи цей товар визнано гуманітарним, чи ні. Бо бувають випадки, що вони мають там деякі нюанси щодо заповнення документів, запитання, можна вносити правки, але все рівно здебільшого визнають гуманітарним вантажем. Потім продовжу. Який відсоток у вас? Це 90 більше? У мене 100% визнавали, так. Та, у мене не було застережень. Очевидно, так попрацювали мої колеги, які заповнювали ці всі документи. І, власне, після того, як вже вантаж перетнув територію України, в Україну приїхав, ми розпочали, згідно з тими документами, розподіляти ті ліжка, інвалідні візки, рулятори, милиці. Тобто це було медичне таке обладнання. І був єдиний випадок, нюанс теж в нашій практиці, що одна із медичних установ відмовилася від тих ліжок, бо їм, видно, ще хтось привіз. І, відповідно, ми так само писали заяву на міністерство про те, що відбудеться ще один перерозподіл. Є заява-відмова від медичної установи і інша заява від іншої лікарні, що вони візьмуть собі на баланс. Тобто відбувався певний облік. Це була така вже наша перша історія офіційного завезення гуманітарних вантажів. Не те, що офіційного, а цього пакетного документального завезення гуманітарних вантажів. І коли розпочалось повномасштабне вторгнення, цю систему максимально спростили, бо ми розуміли, що чекати там по два тижні на розмитнення вантажів, це коли потрібно вже якась допомога з-за кордону, це було нереально. Тому законодавчо це все спростили до декларування вантажів на кордоні. Тобто це була паперова декларація. Водії, які завозили вантаж, вони мали вказувати, хто передав вантаж, тобто донора потенційно вказувати, чи це благодійний фонд, чи це фізична особа, бо часто густо саме фізичні особи передавали якісь там сумки з допомогою.
Або це благодійний фонд, там вже тоді реквізити йшли всі благодійного фонду, мали вказувати вантажі, мали вказувати в деклараціях, хто водій перевозить і на яку організацію воно все мало би надійти. Звичайно, я думаю, і навіть більше, ніж того впевнена, що дуже багато на фоні цієї спрощеної процедури відбулося зловживань. Багато. Люди просто знаходили шлях, як завозити таку допомогу в лапках без розмитнення. Люди – це хто переважно? Водії, які просто водії, або просто звичайні бізнесовці, які захотіли там заробляти собі гроші, та не розмитнюючи тобто вантаж. Не ті, що волонтери в повному розумі. Ні. От власне я хотіла договорити. Вони могли в вільному доступі зайти на в реєстр державний реєстр громадських організацій благодійних фондів і обрати собі будь-який фонд. Вписати в декларацію, відповідно, нібито вони від його імені. Начебто вони для них перевозять, а насправді, де вантаж дівався, невідомо. Тобто були і такі випадки, бо до нас теж почали дзвонити за деякий тип вантажу, про який ми взагалі не знаємо і не очікували, і не замовляли. Ну, зараз там відбувається певна перевірка, та? Я сама зацікавлена, щоб з'ясувати, тобто хто, ну, я думаю, таких людей в таких схемах є дуже багато. Ну, я цікавлюся суто тим, хто на нас там міг це зробити, організувати. Звичайно, дуже добре, що працівники митниці передбачили таку можливість перевірки. Вони дзвонили до безпосередніх керівників благодійних фондів, яких декларували, і перевіряли, чи ви очікуєте на певний вантаж. І я вже могла зрозуміти, чи я очікую цей вантаж, чи не очікую. Дзвінки були вибіркові, не на всі перевезення. Не на всі. Це трошечки пізніше почалося, напевно, коли перші якісь скарги почалися, вже почали дзвонити. Так. Та. Ну, тобто на початку, я думаю, що це все напрацьовувалося, та? І за тих перших пару місяців, я думаю, що багато було, власне, таких неправильних методів завезення вантажів. Щодо змін з 1 грудня? З 1 грудня, от, власне, я вперше, коли я пробувала подати декларацію на сайті Міністерства соціальної політики України, зареєструвати свою організацію «Благодійний фонд», я зрозуміла, що цей код, який мені був присвоєний у 2021 році, він діє і до сих пір, і, власне, про цей код, і всі зараз говорять. Тобто ви вже якби мали цю реєстрацію? Я вже мала практику, виявляється, навіть. Так, тобто я вже перевозила по тому коду, який мені був присвоєний, по якому я розмитнювала, подавала документи, звітність. Тобто мені ця вся тематика вже відома, виявляється. Я думала, це якісь інші буде нюанси. Додаткові нюанси. І ось, власне, що є вже навіть дві декларації, які мені вдалося заповнити. Перша декларація – це я є отримувачем вантажу від моїх партнерів з Італії, з Мілану. Це асоціація Тетяни Рингач і Тетяни Гринишин. Вони передавали те, що зараз найбільше затребувано, теж є віск, підгузники, те, що в мене теж найчастіше запитують, і одяг для дітей і жінок. І, власне, коли вони мені передзвонили, заявили, що вони передають, вони мені називали орієнтовну вагу та того всього, що вони передали, і тип вантажу. Я це все в електронній формі почала заповнювати, вказавши загальну вагу вантажу. І, відповідно, згенерувало мені декларацію з вказуванням водія, номерного знаку транспортного засобу, марки транспортного засобу і тип транспортного засобу. І ця згенерована декларація її переслала просто водіям, які вже перетинали кордон на Закарпатті, на ділянці на Закарпатті. Вчора ввечері я їх зустрічала у Львові вже з тим вантажем. Ну, і є такий нюанс. Вони трохи такі, навіть не трохи, а доволі незадоволені, тому що це є перевізники, водії автобуса, великого рейсового автобуса «Санремо Київ». І, власне, чим їхнє незадоволення пояснюється, вони мали в салоні 5 пасажирів, і, власне, через
цю декларацію, яка би мала дозволити дуже швидко перевести цей вантаж, їх затримали на кордоні додатково 3 години. Чому? Тому що вони якби хотіли перевірити, чи відповідає вага задекларованого вантажу реальній вазі того, що вони перевозять. Зважаючи на те, що пасажири були і, можливо, водії почали показувати все, як воно є, що є в їхньому багажному відсіку, їх все-таки якби задекларували, поставили всі необхідні печатки, пропустили. Але це на угорському чи на нашому вазі? Це з боку Угорщини, так. Ні, а це вже на нашій стороні. Це на увазі угорсько-український кордон. Це вже на нашій стороні. Справді, от те, що фраза мені дуже мене турбує, бо водії сказали, що вони не будуть більше возити нам гуманітарних вантажів, зважаючи на такі ускладнення. Так. Бо їм, в принципі, не потрібно. Вони на цьому, якби кажуть, не заробляють. Оце є жест доброї волі. Вони провозять безкоштовно. І це вже триває роками. Це не тільки за час повномасштабного вторгнення, вони ще й до того перевозили допомогу. І, звичайно, що їм такі ускладнення при тому, що вони роблять добру справу, їм воно є зайвим, правильно? Тим більше, коли пасажири очікують, які заплатили гроші за рейс, і кожен з пасажирів має певні свої претензії до цього. А як ваші зарубіжні партнери оцінюють ці новації? В очікуванні. Всі до мене дзвонять, особливо, коли я написала про свій перший досвід у Фейсбуці з цим вантажем з Італії. Всі до мене почали дзвонити, бо є інші організації, їхні партнерські організації в Україні, які ще не отримали цього коду в єдиному реєстрі. І, власне, вони почали мене більше розпитувати, як цей досвід відбувся, як це робити, як реєструватися. Звичайно, що я пояснюю, що в нас, на щастя, так виявилося, що я вже була в цьому реєстрі. Я думаю, що все це можна, ці всі труднощі можна легко здолати. Єдине, що треба, це додатковий час попрацювати. Реально, треба попрацювати. Треба, щоб і я попрацювала тут, бо я не лише заповнюю декларацію, я потім несу повну відповідальність за розподіл вантажу, за його отримання, куди я пересилаю. І, відповідно, отримання всіх необхідних документів. Це є запити від отримувачів допомоги, і це є потім акти приймання передачі. Воно має збігатися один-один з тим, що задекларовано на кордоні. Ви казали, що ми можемо почути думку під час нашого інтерв'ю ваших колег. Дуже теж хороший досвід маємо співпраці. Перший день введення цієї нової, так званої нової системи декларування і завезення гуманітарних вантажів. Власне, мої колеги, партнери з Литви, це є Роман і Мілда, з ними ми так само вже маємо таку напрацьовані можливості, там вони передають часто вантажі гуманітарні. І цього разу вони попросили мене перевезти автомобіль, які, на щастя, вдалося перевезти. Я думаю, що колеги більше розкажуть про цей випадок, як це все пройшло, зі свого боку, власне. Добрий день, вітаємо Литву зі Львова. Слухаємо вас, вашу оцінку. Доброго дня. Вітаю. Я перепрощаюсь, що я говорю по-русски, по-українськи тільки учуся, що буду спілкуватися по-українськи в ближайшем время, я надіюсь. Ми в Литві дуже підтримуємо Україну, тому що ми розуміємо, що ви воюєте нашу війну, і просто ми всі в тому же самому війні, тільки фронт у вас вдома. І очень много людей и организаций, физические особы работают на то, чтобы больше помощи пришло к Украине. И сейчас у нас очень большая непонятность, что происходит, и очень многие люди начинают говорить, что они больше с этой новой системой не смогут помогать, потому что очень много отдельного работа для простых волонтеров, у которых нема столько времени, чтобы
сделать все по процедурам, какие просятся. И когда мы говорим не про какие-то большие грузы от заводов, там три фуры идет одинаково груза, а когда это, что люди собирали для военных или для цивильных, или там и разные категории в одном бусике, но количество не такое большое, но очень важно для какого-то конкретного села. И эта процедура получается не упрощенная, а усложненная. Да. Ця система, на превеликий жаль, ця система розрахована тільки на великі, скажімо так, гуманітарні якісь організації, які можуть дозволити себе виділити окремо людину, яка буде вести і облік, і оподаткування, і звітування, і приход, і в будь-який час времени, бо на превеликий жаль, ми не можемо розраховувати, коли вантаж попаде на кордон. Якщо є якісь розбіжності у вантажу, а таке буває дуже-дуже часто, бо вантаж ми не знаємо, ми завантажуємо зараз одне, а на походу, скажімо так, поїздки до кордону ще може додатись інший вантаж, і деякі люди, які... Звичайно, не якісь там фонди, а просто благодійники фізичної особи можуть додати від себе вантаж. І тому, коли автівка приїжджає на кордон, вона може бути, скажімо так, такий мікс. Наприклад, із Литви, якщо їде машина, яка сама буде залишатися в Україні як гуманітарна допомога, ми завжди стараємося її чим-то заповнити, коли ціль є привезти машину. Но иногда из Литвы она полупуста едет, а в Варшаве наши коллеги еще добавляют что-то, что у них есть и там или и лекарства, или памперсы для взрослых, или вот такие, то, что нужно, но что можно дополнительно сразу как-то привезти. Тому ця система трошки не розрахована на те, щоб отримувачами були не тільки благодійні якісь організації великі, а й маленькі якісь громади, а особливо прифронтові населені пункти. Тобто там, де немає зв'язку, немає інтернету, бо ця система розрахована на те, щоб людина в онлайні могла звітувати іменно людина, яка отримує цей вантаж, не яка перевозить, а яка отримує. Вона могла відзвітувати, могла подати заздалегідь сформовані декларації або щось змінити, коли змінюється, скажімо так, кількість вантажу і так далі. Тому вона не розрахована на таку маленьку кількість, скажімо так, населених пунктів. І вона, на превеликий жаль, вона не розраховує, що, наприклад, багато волонтерів, які їдуть самі, іноземні волонтери, самі їдуть зі своїм вантажем в прифронтові населені пункти, самі роздають цю гуманітарну допомогу і повертаються зворотньо. Тобто ця система не розрахована на те, що отримувач може бути проста фізична особа десь там в Мар'їнці, в Авдіївці чи в Херсонській якійсь області і так далі. Пані Мілда, пане Романе, дуже дякую вам за ваш коментар. Будемо намагатися зробити цю інформацію публічною, щоб її почули. Хто приймає рішення? Дякуємо вам за те, що робите для України. Спасибі вам, низький уклін від усіх нас звідси. А наша робота – це боротьба з надмірною бюрократією. Дякуємо. Ми продовжимо наше інтерв'ю. Дякую. Пані Уляно, дякую. Як може бути сконденсована, сконцентрована думка волонтерів стосовно от цього нововведення? Ну, зокрема, що звичайні люди в маленьких громадах без інтернету будуть мати складнощі з одержанням гуманітарної допомоги. Це можливо і навіть нереально.
як якась бабуся, яка лежача. Там у мене є багато підопічних, просто лежачих, які є одинокі взагалі. Ну ж не те, що не може там подзвонити, там сказати, та в них немає електронного доступу. Вони не мають інтернету, щоб навіть побачити, що я маю таку допомогу і замовити її. І як в такому випадку бути? Ну, це все напрацювання. Це все, як Роман сказав, це все треба просто додатковий час брати. Звичайно, що я не можу взяти таку людину на роботу, їй платити зарплату, яка би вела мені документообіг. Тобто це все буде лягати на мене. А моя роль – це є і водій, і вантажник, і організатор, і з дитиною посидіти вдома теж треба. Тобто фактично того часу мені на 24 години це замало. А органи місцевого самоврядування, територіальні громади могли би взяти на себе цю функцію помічника волонтерів, помічника благодійних фондів? Якби Міністерство соціальної політики передбачало якісь такі мінімальні грантові програми для тих малих фондів, які не можуть собі взяти додаткову штатну одиницю та на посаду. А мати своїх територіальних уповноважень. Так. І вони би могли декларувати ці всі. Я готова надавати інформацію, просто я не маю часу це все якби документально оформляти. Тобто потрібні такі помічники в тергромадах, які би обслуговували багато фондів, допомагали. Це би набагато спростило. Це як такий свій бухгалтер та для багатьох фондів. Тобто він веде бухгалтерську, умовно кажучи, роботу, це все обліковує, і відповідно він знає про всі надходження, про розподіл. Тобто він вже знімає з моєї голови додаткову опцію, тобто ще думати про це. Ну, це могли би робити ті, хто в тих громадах займається грантами, промоцією, так, є ж таких людей. Тобто і ті люди будуть зацікавленими, тому що вони будуть отримувати певне там фінансове нагородження за ту роботу, яку вони знають, яку вони вміють достеменно, так? І я буду вивільнена від цього так додаткового обтяження, бо це насправді буде мені набагато складніше, ніж те, що я вже до сих пір робила. Мені ж не просто там приїхала допомога, вона там залишилася в мене. Ні, мені треба знайти, кому її передати, тому що деколи пересилають кота в мішку. Це може бути одяг, а поміж одягом це може бути мікрохвильова піч. Мені треба знайти військового, кому зараз на цей час потрібно. Мені треба організувати пересилання новою поштою. Дякую власниці компанії теж, яка дозволяє нам сплачувати балами. Це безкоштовні пересилки по цілій Україні. Ну і, власне, я не можу ще додатково це все діловодство вести. Насправді, бо це дуже відповідально. Ну, вам простіше, як ваші латвійські волонтери Литовські. Передали стоматологічний... Ні, латвійські передали стоматологічний клініку автомобіль, так? Угу. Ви одержали, і я, наприклад, був свідком, як ви через стоматологічну організацію, яку очолює пан Мирон Угрин, угу, передаєте її військовим. І відтак точно будете мати підтвердження від військових, що 100%. Вона потрапила... Тобто весь ланцюжок, так? Так. Ну, ми її не отримували, ми просто організували перевезення. Тобто я звела... Так ви працюєте, того, хто надає, до того, кому я їх, це потрібно. Я їх просто звожу там, де потрібно. Тобто тих людей, які приносять загальну користь для суспільства. Тобто є донори, які мають цю машину, вони там її впродовж півроку оснащували. І, власне, вони вже маючи цей продукт такий класний для України, вони запитались мене, кому його передати, хто би міг його якісно... Максимально корисно? Так, використовувати. Звісно, що першим, хто мені спав на думку, це був Мирон Миронович Угрин. Я його знаю про його діяльність ще з 2014 року. Це людина-фанатик, а фанатики завжди найкраще все виходить насправді. І я знаю, наскільки він вболіває за те, щоб воно правильно працювало, ця схема. Знає, де воно має працювати, у кого, в чиїх руках. Найбільше те, що переконало моїх латвійських колег, коли вони були у Львові, ми зустрічалися з Мироном Мироновичем, він з такою любов'ю розказував про кожну ту локацію, там, де працювала його група стоматологів, там, на передовій. Він все знає. Тобто, назви йому будь-яку точку по Україні, він буде знати, де є потреба, де менша потреба, або, а де її немає. І це схема роботи з більшістю ваших вантажів, які ви одержуєте від донорів, так? Переважно так. Ви маєте знайти адресата. Так. Ви долали польсько-український кордон кілька разів за останній час. Особисті враження від того,
від того жаху, який творить група перевізників, польських перевізників? Ну, чесно сказати, я трохи, трохи невдоволена, це навіть не скажу, не знаю, чи правильно сказати невдоволена. Я обурена тим, що відбувалося там за цей останній, за останнє наше ввезення гуманітарного вантажу. До нас приїхав з Польщі ще минулого тижня такий пан Томаш Шидляк і сказав, що він зробив, так би дав коментар на TVN24, це є польські колеги-журналісти на телебаченні, коментар про те, що потрібно для українських військових шини на автомобілі. Каже, після цього сюжету, який вийшов на цьому телеканалі, йому чи не пів Польщі почало звозити ті шини. Хорошої якості, ну різної якості, здебільшого це хорошої якості. І коли він був у Львові на зустрічі, він каже, приїдьте, заберіть. Звичайно, що ми почали шукати якийсь автомобіль, знайшовся, і він був на території Польщі, цей автомобіль, він трохи більший такий, його теж мали перевозити для військових по запиту. І ми якби домовились, що цим автомобілем, цей автомобіль ми завантажимо ще колесами і разом з автомобілем перевеземо в Україну. Дорогою до кордону, вже з тими шинами, дорогою до кордону нам зробили Марічка Іванюк, наша керівничка філії благодійного фонду «Здійснити мрію» в Польщі, зробила декларування, таке ID-декларування, щоб отримати номер, спеціальний номер, відповідно до якого ми би мали перевезти безпроблемно гуманітарний вантаж. І коли ми навіть з тим номером під'їхали на Будоміж Грушів, на кордон, польські прикордонники, митники нас не запустили, бо сказали, мовляв, шини – це не є гуманітарний вантаж. І завернули нас в загальну чергу за вантажівками, яка там протягнулася десь, напевно, я навіть не можу сказати, скільки, 3-4 кілометри, може більше. Ну, відповідно, це означало, що ми, везучи оцей гуманітарний вантаж, ми мали простояти в черзі, кілька днів точно. Ви помолилися до Бога і проїхали? Як то стало? Я завжди молюся до Бога, та, коли є якісь труднощі, мені Господь Бог допомагає вирішити ситуацію. І, напевно, так само було і цього випадку. Бо через цей кордон... Але Бог мусив послати когось... Але цей кордон нам таки, напевно, це був не наш кордон, та, там, де молитва подіяла. Бо ми... Поміж водіями, ближче до брами, нам вдалося заїхати, поміж машинами, перепрошую. І простояли в черзі десь 5 годин. Та? І коли ми заїхали на митницю, митник все рівно сказав, що це не гуманітарний вантаж, розвертайтеся, вам треба зробити сад, це як замитнення, і тоді ви зможете проїхати. Відповідно, ми поїхали, це була ніч, вночі жодна агенція митна не працювала, тільки в Радимно, це найближча місцевість, десь 60 кілометрів від Будоміжа. І, власне, коли ми приїхали замитнюватися, митничка сказала, вам не треба замитнюватися, це гуманітарний вантаж, це колеса, ми не потребує. Тобто прикордонники, польські митники вам сказали неправильно? Або одні, або другі. Тобто це вийшло замкнуте коло, нас почали ганяти. Ну і тут, напевно, оця людина, про яку ви говорите, через молитви з'явилася. Та? Це був водій буса, сказав, проїжджайте просто на осліп, на Шигині, там сьогодні гарна зміна польських прикордонників-митників, вони швидше за все вас пропустять. Так і сталося. На хвилинку, і ви проїхали. Так. Та, і цей вантаж, от зараз ми сьогодні, у нас було багато військових, які там вже написали запити, але це ще було до 1 грудня, які написали запити, які отримали шини і вже поїхали на передову, фактично будуть мати, що переодягнути своїх залізних коней. Дякую вам за те, що знайшли час. Дякую за запрошення. Дякую вам за те, що дивилися і слухали пані Уляну Лишко, керівницю благодійної організації благодійного фонду. Здійснити мрію. Здійснити мрію. У нас одна мрія спільна. Перемога. Дякуємо.